Всім привіт! І якось лазив по інтернету, хотів подивитися про пулі українського виробництва Зала. Ну, як я поняв, це українське виробництво. Чого мене так про них заінтересувало питання? Того, що це, скажімо, перші мої пульки. Я як купляв свій дробовичок, я взяв 5 штук таких, 3 я із них відстріляв. Це такі от 28-грамові пулі в полімерній обвальцовці, чи як воно там правильно називається, не знаю. Коротше, думаю, ви поняли, що я маю на увазі. 28 грам летять доволі таки непогано. Того, що це три перших моїх вистріла вообще з 12-го калібра з мого ружья були іменно на ці пулі. На 50 метрів всі три пульки лягли, скажімо так. Так кучно, що я так колодошкою свою міг всіх їх три закрити. Це при учоті, що я не пристрелював спеціального дробовика. Це самі перші мої три вистріли, бо навіть не знав СТП свого дробовика. А так як уже пристрілятися до нього, то можна і, мабуть, краще їх положити. Це бренекоподібні пульки, того летіти повинні хорошо. В інтернеті про ці пульки ніякої особливої інформації серйозної я не знайшов, навіть в розпаковці їхньої не знайшов. Того, думаю, не пожаліти один патрончик. Жалко, звісно, то, що під закруточку всі діла. Но любопитство сильніше мене. Гільза в мене, слава Богу, є благодаря не безрозлічним підписчикам. Так що можна пожертвувати. І подивитися, вскрити, подивитися, що ж тут всередині, як воно, скажімо так, без гільзи виглядає. Так, щоб рівненько більш-менш його обрізати, буду використовувати таке от колечко від обжимки донца гільзи. Тако примерно десь на міліметр виставлю його, не знаю, рівно получиться, не рівно, коротше. Кустарщина, але все ж, може получиться гільзу зберегти, якщо не прийдеться розрізати її повністю, щоб достати пулю. І вскриваємо. Так, акуратненько, акуратненько. Стараємося більш-менш ровненько. Да, ровненько не получиться. Наверное. Да, ровненько не получилося. Ну і ладно. Вскриваємо тоді вже так, як буде получатися. Це називається жидівська натура. Знаєте, гільза є, а хочеться все-таки новенька гільза. Все-таки хочеться її по максимуму якось зберегти, щоб переснарядити. А воно не завжди так виходить. Ну, так, вроді би обрізали. От така от у нас виходить глибока завальцовка. Та стільки було всунуто в гільзу. Сама от ще не розпакований патрон. От бачите, ніякого конуса тут нема, нічого. Просто обикновена закрутка. Так. Пулька отак от сидить. Зараз пробуємо. Ні, пулька сама по собі не виходить. Зараз спробуємо подручними средствами витягнути її. В общем, з допомогою пласкогубців я її витягнув звідти. Скажу так, вона не сильно там і, ну як, ну не аж прям так неплотно. Ну, щоб прям так аж сильно, то я б не сказав, що там сильно обтюратися. Під своїм весом, скажімо так, не провалюється, но сильно її затрамбовувати туди не треба. Так, і що у нас тут? У нас тут, походу, якщо не ошибаюся, з пороха, тут якась модифікація Максама. Якщо це на 28 грам пулька, то я так підрозуміваю, що це Максам CSB5. Отака от бренекоїдна пулька колпачкова. Такий от в неї є обтюратор хвостовік.
Я так понимаю, він знімається. Да. Так от він знімається. Пулька свинцова, но в полімерній оболочці. Такий от хвостовичок. Блін, щоб десь такі хвостовички знайти, було б хорошо, свій можна було б так снаряжати. А таких хвостовичків, наверное, просто так і не знайдеш. Пластик тут, ну, стандартний, як в пеш-контейнерів пластик. Нічого особеного. Так, дивимося. Включаємо веса. Дивимося, скільки воно важився у місті. 28,4 грама. От показую. Це все в місті пуля важить. Далі чисто хвостовичок поставимо. 4,6 грама. Надіюсь, видно. І сама пулька без нічого у нас важить 23-24 грами пулька важить. І знаєте, розібравши оцю от конструкцію, скажімо так, яка в місті важить 28 грам, да, 28, я ще казав. Ну да, 28,5. Кажуть, що пеш-контейнер не треба учитувати, тобі ж в ті нав'язку, яку ну, на банці з порохом написано, що ту ну, до нав'язки не треба учитувати вес пежа. Оказується, надо, того, що там заявлено 28 грам, то по ідеї тільки пуля повинна бути одна 28 грам, а з пежом всі десь 29-30 грам. А виходить, ця вся конструкція, вся 28 грам. Значить, виходить логічний вивод, що треба учитувати не самий снаряд масу, а в общому. Тобто обтюратор, контейнер і тому подобне. Що вилітає, все, що летить, це є снарядом. І його масу треба учитувати, а не конкретно масу свинця. Ну, судячи з цього патрона, я так подумав. Ну що ж, з пулею тут все ясно. Подивимося далі, попробуємо подивитися, чи вона дійсно закручується. Візьму якесь дульне суження, попробую через нього прогнати, покажу це на відео. Це поки відставляємо. Далі йдемо відміряти порох. Дивимося, що це за порох такий. І скільки тут грам. Якщо це CSB5, блін, я не пам'ятаю, скільки CSB5 там йде. По-моєму, то лі 1,5 грама, то лі щось таке. Ну, зараз, коротше, подивимося. Да, це, скоріше всього, CSB5. Так. Все, не осталось, не осталось. Ітого 1,3 грама. Ну, да, бачите, пущу, гадав, це CSB5. 1,3 грама. То можете після просмотру відео зайти подивитися на сайтах або просто ввести CSB5. І там будуть нав'язки. Скоріше всього, це 5 CSB. Такий от у нас виходить порох. Гільза. Ну, стандартна гільза. І там от капсуль. Не знаю, не видно, напевно, буде темно сильно. В общем, там капсуль. Я не знаю, що це за виробник і як його характеризувати. Ну, там заглушка получається такий синій лак. Таке, як є з чорним лаком, тільки це з синім. Хто знає, що це за капсуль, напишіть. Мені самому інтересно подивитися. От так от. Зараз беру якесь дульне суження і попробую на камеру прогнати оцю пульку, чи буде вона прокручуватися в цьому дульному суженні. Або навіть попробувати такою гільзу його вставити. Буде вона? Чи ні? В гільзі непонятно, треба дульне суження забирати. Зараз я візьму дульне суження і попробую. І так, це у нас циліндр з моєї Атавензи. Дивимося, чи вона пройде його. Ой, не видно. Не видно. Ох-ху-ху-ху-ху. Так не вийде його прогнати. Не вийде, бо воно дуже там жорстко йде. Дуже плотно входить і не побачиш так, чи воно проходить, чи ні.
Ну, в общем, ця пулька розчитана на стрільбу, так як мене увіряли в магазині до чока. Тобто щока, казали, теж можна сказати, тобі з любих дульних звужень. Вона в притірку йде із циліндра. Ну, що можна сказати? Ну, якщо вона в притірку з циліндра йде, то щока вона ну дуже вже скрипяще піде. Ну, я даже не знаю, що вам сказати, чи вона крутиться, чи не крутиться. Тако запихую легенько. Ніякого немає вращення, нічого такого, як то можуть казати. А все запихую в гільзу і під пальцем. Ну нічого, взагалі ніякого відчуття, що вона має вращатися, в мене немає. От слова зовсім. Так що все-таки ці пояски видно не для вращення, а для стабілізації по самому стволові. Навіть якщо тако пробую спеціально його крутити, то я його спеціально крутю. Ну взагалі немає відчуття, що вона якби типу ввінчується. Вона просто запихається, все. Все, да, вона просто запихається. Нема ніякого відчуття, що вона увінчується туди. Ну, сам обтюратор, да, він таки доволі плотненько ходить. Ну, так як стандартний пеш-контейнер. А от, ну, щоб пуля крутилася, щоб так сказати, то в мене такого відчуття немає від слова зовсім. Ну, може там чуть-чуть, але це не те вращення, яке йде в. Вона просто вставляється, вона не вращається ні грамо. Скоріше всього, просто для стабілізації це от іде. Ну, от такий от вийшов обзорчик комплектуючих патрона зала. От кому понравився лайк, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуємося обов'язково на канал. Хочу подякувати всім тим, хто допомагає в розвитку канала. Ну і всім до побачення.